Козакфест 2019. П'ятий етнофестиваль чекає на меломанів на пагорбах урочища «Княжі Байраки», що під Жовтими водами. Організатори кажуть, головна мета – познайомити людей з українською історією, музикою та розважитися на природі. На території фестивалю буде розташоване наметове містечко та великий фудкорт. І також влаштують екозону, де відвідувачі фесту зможуть обміняти своє сортоване сміття на сувенірну продукцію. Серед виконавців, які цьогоріч вийдуть на сцену Козакфесту, гурти «Скай», «Друга ріка», «Онука», «Детач» і багато інших. Вхід на фестиваль вільний із 31 травня по 2 червня. Як саме доїхати на Козакфест? Залізничним транспортом або рейсовими автобусами гості їдуть до станції «П'ятихатки». Між залізничним та автовокзалами буде чекати на них брендований спеціальний автобус, який буде курсувати з 12-ї години, кожного дня з 12-ї години, прямо до фестивалю. Автобуси будуть відправлятись по наповнення.